Матвія, перший розділ, 18 вірша. Народження Ісуса Христа сталося так. Коли його матір Марією, зарученою з Йосипом, то перш ніж зійшлися вони, виявилось, що вона має в утробі від Духа Святого. А Йосип, муж її, бувши праведний і не бажавши ославити її, хотів тайкома відпустити її. Коли ж він те подумав, ось з'явився йому ангел Господній у сні, промовляючи: Йосипу, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачати в ній то від Духа Святого. І вона вродить сина, ти ж даси йому ім'я Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. І все, що сталося, щоб збулося писання, сказане пророком від Господа, який провіщає: ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвуть йому ім'я Імануїл, що в перекладі є з нами Бог. Як прокинувся з Йосип зі сну, то зробив, як звелів йому ангел Господній, і прийняв він дружину свою. І не знав він її, аж поки сина свого первородженого вона породила, а він дав йому ім'я Ісус. Амінь. Амінь.